Вітаю з вами програма «Акценти». Я Христина Коваль. Гість нашого ефіру сьогодні – депутат Тернопільської міської ради від фракції «Європейська солідарність», також голова бюджетної комісії Михайло Ібрагімов. Вітаю вас, пане Михайле. Доброго дня. Як настрій? Робочий, якраз ми працюємо. Так, саме завтра, 18 грудня, у Тернополі відбудуться бюджетні слухання щодо проекту бюджету 2020. Хто може долучитися до них і який формат цієї зустрічі, проведення цієї зустрічі? Ну, відповідаючи на дане запитання, я хочу сказати, що ви почали з того, як настрій. Я скажу, що зараз і бюджетна комісія міської ради, і усі профільні комісії, які працюють в Тернопільській міській раді, дуже активно працюють саме над бюджетом. Оскільки ви сказали, що бюджетні слухання завтра, і планується чергова сесія Тернопільської міської ради в п'ятницю 20 грудня, де, власне, і буде розглядатися основний документ, як житиме наше місто у 2020 році. Що стосується бюджетних слухань, то хочу сказати, що багато і тернополян, і експертів часто вважають, що бюджетні слухання і їх порівнюють з громадськими слуханнями. Угу. Я хотів би на цьому акцентувати увагу, що це є принципово різні формати, де тернополяни можуть висловити свої пропозиції щодо бюджету. Бюджетні слухання, згідно і відповідного регламенту, який затверджений міською радою щодо бюджетних слухань, і відповідно щодо норм законодавства, це зібрання, де в першу чергу відбувається презентація бюджету. І хочу сказати, що бюджетні слухання відбуваються після того, як бюджет, проект бюджету вже опублікований. Він є публічний, і громада вже з ним мала можливість ознайомитись. Так. Тобто 2 грудня на сайті Тернопільської міської ради даний бюджет був оприлюднений. Тобто громадяни, тернополяни, громадські організації, експертні структури, вони мали можливість ознайомитися з цим документом і відповідно висловлювати свої пропозиції. Тому То все-таки долучитися до цієї події простим громадянам неможливо? Можливо, звичайно, абсолютно немає проблем, але на бюджетних слуханнях, якщо так розібратися, його структура така. Відбувається презентація, може відбутися оцінка, тобто експерти, які працюють в цій сфері, мається на увазі громадські організації, науковці, вони можуть, заслухавши уже і поспілкувавшись безпосередньо, оскільки там будуть представники фінансового управління, тобто органу, який безпосередньо відповідає за виконання інші структури міської ради, вони зможуть задати запитання, уточнити і можуть дати свої пропозиції або висловити свої думки щодо тих чи інших змін. Однак це не, бо громадські слухання, вони це перед тим, як уже, як ще не сформований бюджет. Тому я, користуючись нагодою, запрошую усіх зацікавлених і хто вболіває, і приєднатися завтра до наших бюджетних слухань. Які зміни? Що буде запропоновано загалом на сесії, так звані? Я би спочатку сказав, що стосується змін, що і окремі експерти часто говорять, що їм мало часу для того, щоб громадяни могли висловити свої пропозиції, які напрямки є пріоритетніші, куди краще кошти направити, чи доцільно, наприклад, на певні прибудинкові території, чи на дороги, чи на якісь інші моменти. То я хотів би наголосити, що в міській раді відпрацьована чітка структура, і суть полягає в наступному. Фактично все місто і вся територія, вона поділена, де є депутати міської ради. Отже, усі проблеми, які є в тернополян, вони комунікують, вони знають всі проблеми, оскільки вже практично 4 роки працює ця каденція. Отже, кожен депутат знає проблеми свого округу, своїх будинків, своїх людей. Більше того, ці люди вже неодноразово зверталися з цими пропозиціями. Я хочу сказати, що є ще гарна форма, коли міський голова спілкується постійно з громадою, і він також чує безпосередньо ті звернення, окрім того, що є відповідні служби в міській раді,
які також визначають ці пріоритети, оскільки вони фахово і вони розуміють, якщо, наприклад, в сфері житлово-комунального господарства є в нас проблема з підтопленням або з необхідністю вулиць, або з необхідністю побудови колектора, який є на сьогоднішній день надзвичайно важливим, то, звісно, що це є пріоритет, який визначають фахівці, спеціалісти, і, звісно, враховуються думки мешканців і громадян. Тому я хочу сказати, що даний документ, він однозначно враховує думки людей через депутатів, в першу чергу, через ті звернення, які безпосередньо поступають в міську раду. Вони можуть поступати і в формі електронних петицій, які у нас у місті. І дуже багато є комунікативних інструментів, де міська влада, як виконавчий комітет, так і депутатський корпус, можуть почути громадян і врахувати при розробці бюджету. Зразу хочу сказати, що, звісно, що побажань дуже багато. Якщо ми говоримо, наприклад, про прибудинкову територію, про капітальні ремонти, то, звісно, що тих коштів і зробити все в один рік неможливо. Тому для цього є профільні комісії, є комісії, які відповідають саме за сферу житлово-комунального господарства, вони і визначають пріоритетність разом з відповідними управліннями. Які особливості формування бюджету Тернопільської громади на 2020 рік? Пріоритети перерахуйте. Ну, я би сказав, що особливість бюджету 2020 року полягає в таких двох моментах. Перше, що в цьому році вперше фінансування таких видатків, це по лінії соціального захисту, як субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, а також окремі допомоги. Тобто це ті витрати, які несла завжди держава, але кошти у вигляді субвенцій поступали до міського бюджету. Тобто, ну, щоб було зрозуміло, про яку цифру йдеться, це в межах 500 мільйонів, тобто це великі кошти, які поступали до міського бюджету, а потім перерозподілялися на управління соціального захисту і вже потім доходили до людей, до мешканців, до тернополян. В цьому році вперше ці кошти будуть напряму через Міністерство соціальної політики і поступатимуть не уже в бюджет, вони не будуть складовою якби дохідної і видаткової частини, а будуть напряму іти як державні допомоги безпосередньо мешканцям. А чому це раніше не було, наприклад? Така практика всі попередні роки практично було так. Отже, ми вважаємо, що це є позитив цьогорічного бюджету, оскільки дуже часто там відбуваються зміни і коригування. Дуже часто з одних там статей, там є відповідні коди, приходилось і постійно потрібно, щоб відбувалось і засідання нашої профільної комісії виконавчого комітету, і відповідно потім коригувалось на сесії міської ради. Я вважаю, що це такий позитивний момент. Другим моментом, який в цьому році, ми знаємо, що відбувається реформа сфери охорони здоров'я, і в цьому році лікарні, ну так, є такий термін як вторинка, вони з 1 квітня, тобто з 2 кварталу 2020 року, переходять на фінансування через службу, Національну службу здоров'я України. І вже, тобто ми фактично заробітні плати лікарям в Тернополі, ну і всій Україні, тобто це в рамках реформи, яка відбувається у сфері охорони здоров'я, вже будуть фінансуватися тією службою без міського бюджету. Тобто це так безпосередньо. Це також є, ну, а інші витрати по утриманню, це витрати залишаються органом місцевого самоврядування, це наші витрати. Ну, тому це також така якби особливість. Взагалі хотів би сказати, що бюджет в цьому році, він, якщо його порівняти там в абсолютних цифрах, то по окремих позиціях в силу того, що тих півмільйона буде уже направлено безпосередньо поза бюджетом, то він там до певної міри буде менший, але якщо ми візьмемо власні доходи нашого бюджету, то вони зросли, і це є позитив, який говорить про те, що наше місто працює, підприємства працюють, установи, і є відповідні надходження до
бюджету міста. Ну і напевно топ запитання, чи збережуться субсидії, які так важливі для наших громадян, тобто соціальні проекти для громад? Ну, тоді, говорячи про, я частково вже говорив, що зараз буде новий механізм. Потрібно сказати, що субсидії в тому розумінні мається на увазі, це відшкодування витрат сім'ям на оплату житлово-комунальних послуг тим сім'ям, в яких немає достатнього рівня доходу. По попередніх розрахунках однозначно, що ці кошти будуть спрямовані, тернополяни отримають ці кошти. Там, правда, змінилися певні підходи до нарахування, і можемо констатувати, що чисельність або кількість отримувачів цих субсидій зменшилася, але однозначно, що проблем в цьому напрямку не буде. Що стосується інших соціальних проєктів, то потрібно, якщо вже говорити про соціальний захист, то фактично ті витрати, які міська рада і по програмі «Турбота», це стосується допомоги людям, які опинилися у важких фінансових і життєвих обставинах. Також відпрацьований механізм. У нас в Тернополі діє така гарна практика, і ми намагаємося, знову ж таки, тут задіяний депутатський корпус, безпосередньо депутати по округах, і намагаємося тим людям, щоб надати таку одноразову допомогу, розуміючи, що зараз і вартість ліків висока, і люди, які опинилися на лікування, потрібні великі кошти, то програма виконується в повному обсязі, і міською радою вишукані кошти, і ці всі видатки будуть профінансовані. Наскільки державний бюджет 2020 року надає ресурси на розвиток територіальних громад? Тобто для подальшого втілення якоїсь реформи децентралізації, тобто як це все відбувається? Ну, потрібно сказати, що бюджет, він же формується, є загальний фонд. Тобто, ну, потрібно сказати, що основним бюджетоутворюючим податком на сьогоднішній день це є податок з доходів, на доходи фізичних осіб. Він займає левову частку в нашому бюджеті. Також є надходження такі суттєві, це акцизний податок на торгівлю алкогольними і тютюновими виробами. Він також в межах 70 мільйонів. 60 мільйонів буде в цьому році оцей акциз, за який, напевно, слідкували і тернополяни. Була дискусія в Верховній Раді, які хотіли позбавити місцеві бюджети, і ми могли недоотримати ці кошти. То в межах 60 мільйонів це частково акциз на ввезення палива і на вироблене паливо. Тобто це також суттєві надходження, які ми зможемо отримати. Звичайно, є ще податок на нерухомість, який на сьогоднішній день. Також це майже 60 мільйонів. Єдиний податок – 291 мільйон. Тобто це ті основні доходи, які формують нашу дохідну частину. І в структурі дохідної частини, звичайно, є і субвенції. То потрібно сказати, що в цьому році, ну, їх дві основних. Це так звана освітянська субсидія, тобто субвенція. Це кошти, які якби держава бере на себе і повинна профінансувати заробітну плату відповідно вчителів. І є субвенція на потреби медицини. Тобто це, що стосується лікарень. То на сьогоднішній день потрібно сказати, що державним бюджетом, згідно тих розрахунків, які би повинні поступати кошти нам, то субвенція є недостатня, освітянська недостатня. В межах 25 мільйонів коштів не вистачає. Ми з міського бюджету вишукали резерви і 5,8 мільйона ми якби зменшуємо це, але все-таки 19,2 мільйона – це ті кошти, яких не вистачає в бюджеті. Тобто це та проблема, і в бюджеті їх немає. Тобто ми будемо надіятися, щоб або в процесі роботи буде відповідне дофінансування, або ми вимушені будемо. Тобто це є проблема. Ну і аналогічна проблема і в медичній сфері. Це субвенції на медицину. Там також недостатньо, але ми вимушені дофінансувати, оскільки, як я вже попередньо говорив,
це витрати через бюджет в частині заробітної плати для вторинки, для лікарень тільки перший квартал, а вже далі переходить служба здоров'я. Тому ми повинні вийти якби без заборгованості, і тому ми передбачили відповідні кошти на фінансування цих заробітних плат, щоб не було цих проблем. Хоча, звісно, що було би краще, якби ці кошти були в повному об'ємі з державного бюджету, і ми могли би їх спрямувати на ті ж двори чи на інші нагальні потреби, які є в місті. Дякую. Депутат Тернопільської міської ради від фракції «Європейська солідарність», голова бюджетної комісії Михайло Ібрагімов був нашим гостем у цій годині. На все добре.